Виноградівський «Севлюш» проти Оноківської «Медеї». У Мукачеві на стадіоні імені Василя Троянчика зійшлися в спортивному двобої дві аматорські футбольні команди краю. Сьогодні в Мукачеві проводиться матч за суперкубок Закарпаття серед аматорських команд, присвячених воїнам Збройних сил України. Зустрічаються футбольний клуб «Севлюш» Виноградів та футбольний клуб «Медея» Оноківська територіальна громада. Тут є футболісти, яким 40 років, є яким 17-18, так що футбол грають всі вікові категорії. Ми раді, що саме в нас, саме в місті Мукачеві, в нашій громаді, ми маємо можливість приймати цей чудовий спортивний захід на прекрасному стадіоні, чудова погода. І я думаю, що для популяризації футболу у нашому місті це саме та нагода, яка сприяє для молоді показати, що футбол – це добре, це спорт і це життя. У запеклому суперництві рахунок відкрила команда «Севлюш» із Виноградова. Перший гол забив Андріан Пуканич. За ним послідував і другий вдалий удар м'яча у ворота суперника. Це ж оноківська «Медея» не здалася. І в другому таймі, отримавши пас у центрі поля на відступах до вороторської площі, Віталій Медведєв забив м'яч. Президент футбольного клубу Оноківської територіальної громади каже, команда у них перспективна, але молода. Тож виступати у суперкубку – велика честь. Прийшли ми до цього з великим трудом, тому що в нас хороша команда, молода команда. В чемпіонаті ми зайняли друге місце, ми з Виноградом грали фінал кубка. Сьогоднішній суперкубок – це є завершення чемпіонату Закарпатської області. Через важкий труд мені дуже приємно, що ми сьогодні приїхали в Мукачево, що в Мукачево повертається футбол, великий футбол. Хотіло б, щоб їхня команда грала в вищій лізі області і радувала своїх болівальників. Адже найкращий вид спорту – це є футбол, самий масовий, самий любимий. Матч за суперкубок Закарпаття 2024 серед аматорських команд приурочили честі воїнів Збройних сил України. Ще одна мета змагання – популяризувати футбол і в цілому спорту Закарпатті. Підтримати команди прийшли поціновувачі спорту та ті, хто всебічно допомагає командам. Зокрема, команду «Севлюш» із Виноградова під час матчу підтримували народний депутат України, меценат Владислав Поляк та представники керівного складу команди – обласні депутати Йосип Фізаші та Іван Матрунич. Історично Мукачівщина усе давала багато футболістів для українського і радянського футболу. І тим більше сьогодні приємно, що ми тут на стадіоні в честь мукачівця Василя Юрійовича Троянчика, стадіон називається, буде проходити у 26-й раз цей суперкубок. І ми стараємося, Федерація футболу Закарпаття, проводити у різних районних центрах. Це є популяризація футболу, щоб бачили жителі нашого краю. На жаль, зараз під час війни рівень футболу впав, команд намного менше стало, але президенти клубів, керівники роблять все для того, щоб футбол розвивався, а тим більше, що у Закарпатті, Закарпатська школа футболу дуже багато дала прекрасних футболістів як Радянського Союзу, так і України. Матч закінчився рахунком 3-1. Суперкубком заволоділи виноградівські футболісти з «Севлюша».